що немає на території лісової пісні літніх кафе, є генделики, де продають спиртні напої, понімаєш, і кругом антисанітарія, понімаєш, і невідповідність назві санаторію. І я не боюся це сказати. Завтра я провожу зустріч і запрошую вас всіх на цю зустріч з керівниками двох санаторіїв – Пролісок і Лісова пісня. Я хочу почути, що скаже Касарда, як їй вдалося зробити Пролісок успішно процвітаючим, і чому це не можна зробити в Лісовій пісні. Приїде Ігропалиця, я буду першим говорити. Або ми наводимо порядок в цьому санаторії, або тоді туди прийдуть правоохоронці і фіскальні структури. У мене на столі лежить отака скарга. Я їй спеціально не даю хід, тому що основна моя мета – не інспектувати цей заклад, а допомогти, тому що я вважаю, що Лісова пісня – це надпотужний санаторій, який повинен оздоровити людей з усієї України. І там є величезні можливості. Я був у Проліску, і ви, напевно, були. Порівняйте сьогодні географічне розташування Лісової пісні і Проліск. Але те, що сьогодні робиться в Лісовій пісні, мене дивує. Мене дивує, непокоїть. І тому, незалежно від того, кому підпорядковано цей санаторій, я, голова адміністрації, буду говорити, або ми там наведемо порядок, або там треба щось робити тоді вже в адміністративному плані. Ми з'ясовуємо, хто є власниками цих закладів. І, скоріше всього, деякі люди там скоро побувають і ці заклади закриють. Тому що статут даного санаторію не дозволяє розпиття спиртних напоїв на території санаторію. Друге питання. Чи достатньо ми робимо, скажімо, відповідно реальних кроків? Напевно, голова обласної державної адміністрації трошки перевищив свої повноваження, поїхавши в заклад, який йому безпосередньо не підпорядковується, а підпорядковується відповідним структурам обласної ради. Але я такий же самий волинянин, як і ви. І коли до мене приходять скарги, і люди пишуть, і жаліються, я не міг туди не поїхати. Був зі мною перший заступник голови РДА, були представники районної ради, і вони скромно опускали очі, коли я задавав відповідні питання. Це для мене теж, скажімо, сигнал, що не все там так добре. Я не хотів би зараз відповідати на те запитання, до якого ви мене підводите. Тому що для того, щоб це сказати, я хочу отримати ту інформацію, яку мені дадуть правоохоронні або інші структури. І тоді я обов'язково вам назву прізвище і тих людей, хто за цим стоїть.